Ціль ти повинен чітко бачити. І щоб не збили дрон, ти повинен розуміти, наскільки максимально низько ти можеш спуститись. І щоб скид був ефективним, теж ти повинен вибирати висоту. Враховувати потужність вітру. Та і все, підлетів, бачиш ціль, підлетів, кидай. З першого разу не вийшло, то кидає другий. Цією опцією ми можемо поразити противника там одну, дві, три особи, де недоречно використовувати артилерію. Да? Ти зберігаєш своє і чиєш життя тим, що просто на ворога, непонятно звідки, з неба, просто прилітає снаряд, який зривається. Він може вбити, може їх не вбити, але морально-психологічний стан у них уходить в ноль. Раз, два рази скидати коло них, вони просто тікають з позиції. Вони не розуміють, що це. І вони просто тікають. Ми попрацюємо каруселю. Поки один висить, ми наблюдаємо за противником. Другий цепляє дрон, цепляє скид, підцепляє бомбочку. Полетів. Полетів, бачить, якщо все добре, то кидає, робить скид. За один день то може бути 10, може бути 2, може бути 15. Тобто все залежно від погодних умов, де розташований противник, на якій місцевості ми працюємо. Починали там з саморобних таких невдалих скидів, з якісь маленькі саморобні бомбочки. Да? На даний час волонтери, небайдужі люди виготовлюють такі бомбочки, такі скиди роблять, що дуже ефективні, дуже якісні. Зараз за допомогою пластида, фантазії і знань в піротехнічній справі ми можемо це робити самі.